Як тільки сирени сповіщують про відбій повітряної тривоги, з вікон Одеської опери знову лунає музика. Театр готує виставу у записі, яку можна переглянути онлайн. І щиро сподівається знову почути гучні овації. До речі, цей формат запису концертів вже практикували під час локдауну. А зараз, під час війни, глядачі можуть насолодитися атмосферою Одеської опери. Як завжди, тут зустрічають тепло. Вже декілька тижнів один з красивіших театрів у Європі приймає іноземних журналістів, які в захваті розглядають залу, завісу та кришталеву люстру. У коридори з гримерок перебігають артисти та готуються до зйомки опери «Набуко», яка має розпочатись за декілька хвилин. Мы искали возможность работы творческого состава театра в других формах. То, что администрация работала каждый день, абсолютно, это абсолютный факт, и поддержание всего порядка в театре, чтобы все здесь было хорошо, все службы абсолютно были заняты, технический, творческий состав находился, скажем так, в состоянии, знаете, как спортсмены, на низком старте. То есть, если куда-то надо, сразу же мы сделали какой-то маленький творческий коллектив, придумывали какую-то форму. Если вы видели наши репортажи, даже флешмоб исполнения гимна Украины перед театром, это все происходило, знаете, как вот придумали такую акцию в режиме телефонных сообщений и так далее. Все, завтра все готовы, пришли, репетируют, играют, выступают и так далее. Вот, поэтому и этих форм за это время набралось достаточно большое количество. Мы придумали концерты во Всемирном клубе одесситов с участием наших солистов и наших музыкантов. И если вы следили внимательно, их уже было несколько. Я сейчас уже боюсь 3 или 4 концерта. Самое главное проведение этих концертов, то, что они проходят онлайн, и трансляция сразу идет на весь мир. Таким образом, эти концерты наших солистов могли увидеть и услышать люди всей Земли. Нужно быть действительно готовым и искать возможность жизни, творчества в любых условиях, которые нам диктует жизнь. Театр оборудован системой звукового оповещения. И когда это происходит, все слышат вот эту историю в театре. Сначала звуковое оповещение, потом человек, который отвечает за это дело, объявляет, что воздушная тревога, пожалуйста, всем спуститься в укрытие. Мы очень надеемся, мы пока еще не получали официального разрешения, но мы очень надеемся, что в ближайшее время мы получим официальное разрешение, и театр вновь распахнет свои двери для зрителей, по которым мы очень скучаем, которых мы очень любим и очень ждем. Я не буду называть конкретные даты, потому что пока они в обсуждении, в состоянии обсуждения. А вот и то, о чем мы с вами говорили. Возможно. Вот это то, о чем мы с вами говорили. Так виглядає нова реальність. Робота зупиняється щоразу, коли лунають сирени, і відновлюється лише після відбою. Через декілька звукових сповіщень весь колектив театру спускається до сховища. Артисти кажуть, що звикнути до постійної гри у схованки важко. Проте вже встигли облаштувати собі деякі зручності та придумати способи відволікатися. Звичайно, це все давить морально на нас, але з другого боку, це і надає нам сил. І ця емоція, вона потім перетворюється в таку сильну енергію і енергетику, яку ми потім з радістю видаємо на сцені. Партія в мене Ізмаїл, це такий воєнначальник єврейської армії. Армія, яка бореться за добро. Опера, звісно, написана про те, як про боротьбу між добром і злом. І, на щастя, перемагає добро. І вона дуже перекликається зараз з сучасністю, з нашим сьогоденням. І ми дуже надіємося, що скоро, так же, як і в цій опері, добро переможе зло. Thank you.
це моєї партії, це партія пророка Захарії Старозавітнього, який був вождем євреїв, коли вони їх захопили в полон вавилонський. Партія дуже складна, одна з найскладніших в світовому репертуарі класичному. Це з того, що ми будемо записувати, до прикладу, буде молитва Захарії. Якщо зважити на нинішній момент в країні, це буде дуже символічно. Я сподіваюся, нам це вдасться. Тривога почалася прямо перед записом спектакля, який глядачі вже скоро побачать на всіх онлайн-платформах театру. Дехто з солістів вже встиг переодягтися у сценічні костюми. Не кожен день бачиш, як люди у вбранні спускаються до бомбосховища. Я виконую партію Абігаїль в опері Набукко. І не випадково ми починаємо з цієї опери. Вона дуже доречна в цій жахливій ситуації і дуже актуальна, на жаль. На жаль. Після 24-го, відверто кажучи, я ніяк, ні до чого не готувалася, бо була така депресія, такий невимовний біль, але потім зібралась. І десь через півтора місяці стала розпівуватись. Ми сильні, ми всі витримаємо, все буде Україна і все буде гаразд. Я вірю, я це знаю. І, до речі, ці тривоги, нічого, все буде гарно. Після відбою повітряної тривоги театр знову повертається до життя. Артисти вже на сцені і готуються виступати. Оркестр розігрівається. Ну вот такой очень непростой график, очень непростой. Это требует в первую очередь большого профессионализма, большого мужества от всех, кто участвует в этом процессе. Потому что, как мы понимаем, мы все люди, у нас есть нервы, нужно их держать, так сказать, под контролем, чтобы не возникало ни паники, ни каких-то других настроений, и продолжать работать. Як буде все хорошо. Перед початком запису колектив театру перевіряє камери та світло. За кулісами чутно, як розпівуються солісти. І якби не розмови про те, як швидко та, на щастя, тихо минула тривога, все ніби як раніше, тільки в оновленому форматі запису. Ми всі розуміємо, що без мистецтва в Одеса не може і весь світ. І почали робити записи. Ідея, ну це, я б не сказав, що це навіть ідея, це єдине, що ми можемо робити під час війни в Україні. Тому що глядача приймати ми не можемо, а давати мистецтво хочемо. Тому ми всі переформатувалися на відеозйомку, і перший концерт був до Дня Європи. Вийшов він 21 травня на нашому YouTube, на який я раджу підписатися всім одеситам, тому що, якщо ви любите одеську оперу, то маєте за нею слідкувати в соцмережах. І ми зробили такий концерт, що оркестр та солісти були на сцені, але працювали спиною до глядацької зали. Для глядача був такий новий ракурс, вони раніше такого не бачили. І потім ми записували концерт балету також на фоні залу, було дуже красиво. Але хочемо повернутися до класичної розсадки. Просто уявіть, що люди співають чи танцюють, і вони не чують ні оплесків, нічого. І ти працюєш просто перед камерою, і там шість людей, які дивляться і все знімають. Звикли, от вийшов і зробив це. Знаєте, вистава у нас жива, а тут стоп, щось було не так. Чи був навіть такий випадок, звукорежисер каже стоп. Він каже, що ну, ми, все нормально було. Він каже, чутно, як щось бахає. І ми такі, а, добре, ну добре, окей. Ну це не було тривоги там, чи навчання, ну я не знаю, що там воно бахає. Тому це все дружки по-новому. Взагалі, війна дуже сильно внесла корективи в наше життя і дуже важко зібратися. От тільки налаштувався, от балет, наприклад, 4 години вони чекали відбою тривоги. В костюмах, всі стояли, всі
служби чекали. Ми дивилися на цю карту, сиділи в цьому сховищі, думаємо, коли. Але відбої вже не трапилося, ми поїхали додому і нічого не зняли. На жаль, і так буває. Все, увага, запис. На запис пішло кілька годин, і вже скоро глядачі опери, що слідкують за її діяльністю у соцмережах, матимуть змогу побачити виставу онлайн. У планах записати ще більше популярних творів із репертуару театру і, звичайно, зустрітися з аудиторією наживо на довгоочікуваній прем'єрі «Катерина», яку відкладали вже принаймні два рази. У театрі не перестають говорити про те, що мріють побачити повну залу на операх, балетах, концертах та фестивалях, якими ми всі святкуватимемо перемогу та прославлятимемо нашу українську культуру.